Хочу зауважити, що я не говорила то, що взагалі обходилися без ліків. Лікар це казати не може. Я просто наголошую на те, що самперед для нас це важлива консультація Господня, а Бог поведе. І я не даю якихось таких от вам рекомендацій, там, які от для всіх, тому що настільки всі індивідуальні ситуації, що то ну, нереально всіх під один шаблон. Я хочу зачитати то, що Бог проговорив. Це було 18 грудня. Я просто зачитаю, тому що то, що він мені сказав, я це було серед ночі, я записала, тому що потім, звичайно, воно втече або хтось вкраде. Якби мої діти вірили мені хоча б так, як вони вірять лікарям, хоча я заслуговую більше довіри. Якби мої діти приходили до мене на консультацію і вислуховували мене так, як вони консультуються в лікарів і вислуховують їх. Якби мої діти, замість того, щоб вистоювати годинами в черзі під кабінетами, а вони, ці черги, для тих, хто не знає мене, які не мають надії, могли присвятити цей час і вислухати мою пораду. Ніякий лікар не знає кореня вашої проблеми, а я знаю, каже Бог. Тому що ваша хвороба – це тільки наружність, але корінь проблеми знає Бог. І на деякий момент нам може здаватися, що воно взагалі не пов'язано. Розумієте, як це може бути? Я вам зараз ще деякі нюанси скажу, ви побачите, наскільки все взаємопов'язано. Ніякий лікар не може вам допомогти, як можу я. Хіба недостатньо того, що я сказав вам, я Господь лікар ваш. А до вас, моїх дітей, я приведу і лікарів, і професорів, чуєте? Яким не допомогли ні їхні знання, ні ліки. Ви здивуєтеся. Здивуються в чому? Тому що ми зазвичай йдемо до них за допомогу, а вони прийдуть тут до нас, так? Да? І дивіться, що далі Бог сказав. Я приходжу в кожен дім, і я так бажаю знайти там віру. Він приходить, і приходять ну, там, і хвороби, і все. Він бажає почути віру від нас. Але слухайте, що він чує від нас. Як часто я чую ропот і незадоволення, і претензії до мене. Боже, чого ти допустив? А чого я маю так страждати? А що це мені таке? Ну, за що ти мене так накарав і так далі, покарав? Змієте? Замість того, щоб ми почули, він хотів почути від нас віру. Боже, я вірю, що ти помер за мене. Ти взяв за мене мої, на себе мої хвороби. Я вірю в твоєму слову, що ти сказав. Я приймаю твоє ісцілення. Ти посилаєш слово, і я прийму твоє ісцілення. Розумієте? Він хоче чути від нас віру. Замість того, він чує наше незадоволення, наш ропот і так далі. А йому це неприємно. І від того і нам неприємно. Не думайте, що нам буде приємно. І від того, що ми от стогнемо перед ним. І далі, що каже? А я хочу навчити вас приймати ісцілення, коли є хвороби. Амінь. На що я хочу наголосити, як все взаємозв'язано. Я працюю з хворими і з проблемами хребта. Більшість отак в мене по житті склалося. І
то, що і Бог відкривав, і то, що я бачу в реальності, це дійсно так. Ми знаємо, що наш хребет має кілька відділів: грудний, шийний, грудний, поперековий. І що цікаво, які проблеми з опорно-руховим апаратом є, і як воно взаємозв'язано із нашим повсякденним життям? Ми живемо на землі, і кожен має когось, кому би він мав підчинятися на цій землі, так? Для дітей це батьки, для дружин це чоловіки, на роботі це наше начальство і так далі. Але як часто буває, що ми впираємося, ми є непослушні, щось в нас внутрі, от там бунтується. Чоловіки бунтуються, жінки бунтуються проти чоловіків, діти проти батьків і так далі. Протестуємо проти керівництва, яке на роботі є. А Бог називає таких твердошиями. І я замітила, працюючи з підлітками, працюючи з, ну, з дорослими, що в основному проблеми з шиєю, проблеми з шийним остеохондрозом, проблеми з головними болями – це в тих людей, які вперті перед тою владою, яку Бог їм поклав. Розумієте? Але якщо ми перед Богом приймаємо рішення, так як тут сестринська конференція, якщо ви приймаєте рішення бути послушним своїм чоловікам, ви будете самі щасливі жінки. Голова вас не буде боліти. Це серйозно. Якщо стосується грудного відділу, дуже часто проблеми в людей, тих, які багато на себе беруть. Це раз, які не можуть знести. Це люди, які мають занижену самооцінку і які падають духом. Знаєте, обично людина, яка падає духом, в неї опускаються плечі, вона вже нічого не треба. Да? Але людина, особливо я говорю про християн, ми знаємо, що в нас живе той, хто більше, хто в світі. Ми знаємо, хто ми є в Христі, що ми є діти Божі, що ми є дочки царя царів, що він є з нами, що він нас не залишить, не покине і так далі. І проблеми в нас не мають бути з хребтом. Ну, звичайно, я не говорю про сидячу роботу, про малорухливі, про це ми говорили, розумієте? Я говорю, як воно взаємозв'язано із нашим повсякденним життям. Поперековий відділ, він приймає саму велику нагрузку в нашому повсякденному житті. Ну, якщо не рахувати то, що ми неправильно щось важке піднімаємо, неправильно сидимо і так далі, хочу сказати зі сторони повсякденного життя, стреси, скандали ведуть до різких болів в попереку. І тепер кульшові суглоби і коліна. Ну, вірте, не вірте, але люди, які завжди незадоволені, які ропщуть, які все не так і всі не такі, вони мають проблеми з кульшовими суглобами, їх болять, і коліна. Взаємозв'язане наше життя? Взаємозв'язане. Кульшові. Це... Га? Та забєдрений. Та забєдрений. От, все взаємозв'язано. Хочу наголосити на то, про що я не сказала, а воно дуже важливо, життєво необхідно, це вода. Я думаю, що ви чули за воду і читали. Якщо хочемо бути здоровими, нам просто необхідно пити воду. Воду, просту воду. Вона нам потрібна для нормальної життєдіяльності кожної клітини, кожної системи і так далі. І для серця, і для голови. Наш головний мозок на 90% складається із води. Кров так само. Нам просто необхідна. Дуже добре пити талу воду. Вона по структурі ідентична з нашою кров'ю. Це, ну, вона замерзла, потім відтаює, і ми можемо її пити. Проходять болі в хребті, проходять болі в суглобах, це вже теж на практиці. Такий приклад цікавий, на роботі приходить бабуся з внуком. Ну, оформляється в нас там на лікування,
Сидить вона, а ледь зайшла в кабінет з палочкою, та й дивиться на мене таке: дитино, що мені робити? Мене так коліна болять. А я думаю, йой, вона ж десь напилася тих ліків. Я кажу: знаєте що, пийте воду. А вона так: треба пити воду. Я кажу: пийте. Ну і вона так це прийняла і, ну, почала пити. Ну, пройшло років два, може два з половиною, в нас там трошки ротації, кабінети помінялися, ну, вона знову приходить там з тим внуком і шукає мене, ну, я звідки знаю, що вона шукає. І вона на коридорі побачила: ой, доктор, от добре, що я вас побачу. Ви бачите, я без палочки ходжу, мене вже коліна не болять. Да, слава Богу. Дійсно, якщо ми будемо правильно пити воду, то ми будемо мати явний результат. Я в сім'ї своїй наголошую, дітям кажу, але знаєте, в нас буває так, діти не дуже беруть до уваги, але ж коли ще від когось почують. І наш син десь шукав роботу, і фірму «Імідж», чули, да, носять. Ну і там він не знав, що це за робота, але пішов один день. Ну і там походив, і там рекламували для суставів якийсь бальзам. Ну і каже, ходить він там з тою дівчиною, і він мені розказує. Каже, пропонуємо, ну жінка вже така старша, пропонуємо її бальзам для суставів, все. А вона так каже: а мене нічого не болить. А та дівчина каже: та як нічого не болить? Зараз нема таке, що я правильно п'ю воду, і мене не болять сустави. Як правильно пити воду? По-перше, це не рахується чай-кава, тому що коли ми п'ємо чай або каву, вона забирає в нас рідину. Це все одно, як ви посахарите клубніку, вона пускає сок. Так кожна клітина наша випускає свою рідину наружу. От, для кожної клітини потрібна вода, і якщо ми знаємо свою вагу, то від 30 до 40 мл нам треба, помножити на свою вагу, це нам треба в день води, особливо в літній період. Добре пити воду натощак і між їдою. Якщо ми п'ємо після води, ми просто шлунковий сік змиваємо, і процес травлення, він трошечки збивається з ритму, тобто погано перетравлюється їжа. Дуже просто, так чи ні? Дуже просто, але дуже ефективно. Слухайте, значить, якщо ви не пили, мало пили, то не треба зразу вискакувати на 2,5. Тому що, якщо ми мало п'ємо, звичайно, там у нас закупорюються судини і нирки в тому числі. Перейти спочатку треба на 3 стакани в день. От, наприклад, перед сніданком випили, перед обідом випили, там, перед вечерю, 3 стакани. Але вже от, хай ваш організм привикне, потім перейти на 4 стакани. І так поступово збільшувати. Тому що якщо зразу навантаження, то нирки просто не справляться з цією нагрузкою. Хочу сказати, якщо ви, може, читали, є така книжка Батманхевича, це теж, він теж врач, але він шукав методики оздоровлення, і він експериментально довів, наскільки важлива вода в організмі. І він показав це, теж довів науково, не то, що там він десь там почув, чи що, науково довів, що в дітей, особливо в дітей, за рахунок того, що вони п'ють більше воду оцю сладку, в них йде хронічне обезвожування організму. І дітей це приводить до виникнення бронхіальної астми. Дуже багато дітей хворіють. Звичайно, їм дають ці балончики, потім вже переходять на гормональні, але дітей багато помирає. І він доводить то, що цей організм кричить за водою, тому що коли в нас йде хронічне обезвожування, воно не тільки проявляється то, що ми там пити, обично діти як п'ять солодку, вони не хочуть пити. Їм не хочеться пити. Але організм страдає, особливо на клітинному рівні, і оцей спазм і бронхів, що йде в організмі, цей організм якось старається воду притримати, іначе вже там немає виходу. Повишається гістамін в крові, а гістамін якраз відповідає за рівень водно-сольовий. Але коли він ці документальні, експериментальні свої докази подав в Міністерство охорони здоров'я, то йому дали таку письмову відповідь.
Что вы суетесь со своей водой? У нас разработаны методики лечения бронхиальной астмы. Вот и все. І ця людина, яку дійсно, от, ну, я рахую, що це Бог веде, він почав просто книжки писати, і хто шукає здоров'я, хто цього, то знаходить. Знаєте, хто шукає, то знайде, хто стукає, тому відчинять, як наша менша каже, хто стукає, той достукається. І він показує багато прикладів, як діти виходили із проблем бронхіальної астми поступово, ну, п'ючи воду. Там він рекомендує 3-4 стакани на день, між ними буквально так, як на як головка спічки, натрій хлор, солі звичайної. Спочатку зменшується кількість приступів, зменшується, а потім взагалі уходить, і дитина виздоравлює. От наскільки? Звичайна вода. Да. Да, да. Ні, дорослому теж можна. Просто я наголошую на дітей, що вони багато, вони п'ють воду, вони ж не дуже люблять звичайну воду пити. Дорослим теж. Зараз я скажу за мінеральну. Солі буквально на кінчик спічечної головки. Чуть-чуть, так. Да. Да. Відносно мінеральної води. Якщо ви увлікаєтеся мінеральною водою, бажано не газована, це раз. А по-друге, вони є з різним складом солі там. Якщо постійно одну й ту саму пити воду, то у вас буде, можна сказати, більше тих мінералів, менше тих. Просто різну пийте, якщо мінеральну. Зрозуміли? А так, звичайна вода. Кип'ячена, вона втрачає свої властивості, вона стає мертва. Треба знайти джерельну воду, яку би ви... От... Можна, скважини, да, глибокої. Якісь питання ще є? Щоб не втрачалися ці. Так. Італу воду робити. Так, так. Структура. Тому що важлива структура води. Чому вона важлива? Коли ми п'ємо структуровану воду, вона схожа до структури нашої крові. І тоді вона входить в обмін речовин, не затрачуючи енергію нас. І взагалі і воду досліджували, і оця структура води, вона відіграє важливу роль. Знаєте, якщо у вас вода в графіні стоїть, а ви біля неї там сваритеся або кажете погані слова, випиваючи цю воду, вона подібно діє на вас. Тому вона запам'ятовує, вона має пам'ять. І ми всі знаємо, як ми відчуваємо, коли ми говоримо погані слова один на одного, хай буде якісь образливі, да? Ми зразу відчуваємо себе погано. А це говорить про те, що структура нашої крові міняється, і в нас появляється збої в імунній системі. Наша імунна система, знаєте, так робить, насторожується, значить, щось не так, щось треба робити. Якщо вона нічого не знаходить, вона починає атакувати свої сустави, і, можна сказати, якщо ви чули такі аутоімунні реакції, да, або аутоімунне захворювання, оце якраз це, що я говорю. Все. Ну, там не може бути більше, як там, як треба. Хто туди додає багато мінералів душі? Так. Так, так, так. Якщо багато мінералів, то теж не увлікатися іменно тою водою. Тому що передозировка мінералами, вона теж не добре. Що много, то не здраво, як кажуть поляки. І це 100%.
Є ще апарат, який вимірює дозіметр поверхневий натяг води. Знаєте, от важливо, щоб, тому що вона чим м'якша вода, тим краще вона засвоюється. Чим твердіша, то це то важче засвоюється. Все? Так. Да, їх і на цей повищає імунну систему. І дітям можна давати. Скільки? Ну, там є все написано, там пів чайної ложки. Без інструкції. Ну, можете давати півтора ручку, четверть чайної ложечки, настоячки давати. Настойки вона, да? Угу. Ну, ти що? Да, додати в водичку чи що. Но для імунної системи дуже добрий вітамін С. Це складовий матеріал для імунної системи. Вона входить, ну як, це як їжа для наших імунних клеток. І тому, якщо є якась, от зараз є епідемія, да, пийте вітамін С, беріть цитрусові їжте, воно повищить вас. І аскорбінка, аскорутін, да, і можна просто лимон їсти. От, він просто нам зараз необхідний. Можна, але вже менше. Менше дитині дається вже. Це як їжа. Півтора ручку дитина, вона вже їсть. За бронхіа? Да, козяче молоко дуже корисно при бронхолегочних, це 100%. І вона і коклюшні проблеми забирає, і цей. Да, я згідна, козяче молоко, воно корисне. Да. Ну, тут індивідуально треба підходити, тому що є люди, які мають нормальну кислотність, є, що повишена, є понижена. Якщо повишена кислотність, то можна, і ще нормально. Но якщо занижена кислотність шлунка, то не можна. Розумієте? Вона дає лужне середовище. А лужне середовище – це неприємний такий бар'єр для ракових клеток, для паразитів і так далі. Тому що все розмножається в кислому середовищі. Зрозуміли? От цьому є і суть. Але, кажу, тут треба дивитися, як там шлунку. Що відстоїть соду? Вона розчиняється, вона ж не цей. Якщо з водичкою. Сода розчиняється в воді. Тепленькі. Тепленькі. Зараз ставлять діагноз,
гіпертонічна хвороба. Але взагалі це реакція організму на ті чи інші чинники. Да? Дуже часто це, ну, це нормально, коли, припустимо, якісь такі ситуації, да, що в нас різко виділяється адреналін, да, якийсь це от, і наш організм реагує, може підскочити тиск. Тиск – це коли зжимаються судини артеріальні, да, для того, щоб кров, ну, швидше рухалася. Це буває при таких стресах. Да. І воно, ну, так, Богом нам запрограмовано. Але просто розкажу, чому тиск повишається взагалі і як з ним боротися. Для того, щоб голова попала, до голови попала кров, потрібно, щоб вона туди попала. І ми розуміємо, що є земне тяжіння. І організму треба доставити туди кров, тому що наша голова – це є центральний механізм. Так? Але є багато причин, що туди кров поступає, ну, трошки погано. Це і підвищений холестерин, це і закупорка судин, це і шийний остеохондроз, це в'язка і густа кров. Оце основні причини, що не дають крові нормально рухатися, особливо проти земного тяжіння. І якщо до голови кров поступає погано, організм якось мусить з цим боротися. Він тоді тиск дає, да? Щоб нам продвинути по вузькому каналчику якусь суміш, якусь жидкость, нам треба що, зжати його, правда ж? Ото саме в нашому організмі. От. І це така реакція організму. Для того, щоб не повишався тиск, по-перше, ми вже говорили, вода – це перше, вона розріджує кров. Ну, в медицині назначають магній B6, там, щоб для розрідження крові. Ну, але, знаєте, я от так собі подумала. Магній B6 – це звичайна таблеточка. Вона є, ну, суха. Як суха може там розрідити кров без жидкості? Це, ну, попробуйте зробити щось сухим, да, розрідити щось. От, тому вода на першому місці. Якщо п'єте вже той магний B6 і вірите, що він вам розрідить, пийте. От. Потім, для того, щоб не була в'язка кров, і то менше треба в їжу вживати жирного, особливо де є стеарини, це оці маргарини, тобто масло нібито зроблене з низьким процентом жирності. Якщо беремо масло, я беру самої великої процентної жирності, це 82,5, це хоча б ближче до нормального, що може в обмін речовин входити нормально. А ці стеарини, вони просто заліплюють наші судини, вони просто заклеюють, і тому кров погано поступає. Оце такі, а? Знаєте, в Україні взагалі-то люблять сало. Ну, я коли прочитала, що в салі зберігаються токсини і яди, знаєте, мені щось не дуже його хочеться їсти. Хоча це такий, якби, енергетичний продукт, знаєте, от, зів... Не знаю. Ну, знаєте, якщо дуже любите, може десь колись, але не увлікатися, тому що це вже ваша справа, ваш вибір. От. На чому зупинилися? Да, маргарин. І що ж я за гіпертонію хотіла сказати? Ага. А? Розрядити кров? Крім води і магній B6? Ну, аспіріна, там стільки побічних дій, я не знаю. Він може даже енцефалопатію визивати. Чо-чо? Да, це порушення центральної нервової системи. Може вже хвати, а? Ви сказали, що ви
Це я вже забула. Мене там щось запитали, я вже забула, що мала казати. А, відносно... А? Ні, мені не важко стояти. Я ще можу стояти. Відносно гіпертонії ще хотіла сказати. Нас обично лякають, що якщо тиск піднімається, може бути геморагічний інсульт. Геморагічний і є ще ішемічний. Ну, хто може з медиків є тут, то знає. От. Але дослідження показали, що більше зустрічається не геморагічний, а ішемічний. Ішемічний – це коли закупорюється судинка. Геморагічний – це коли вона проривається. Тому якраз ото, що піднімається тиск і хоч і треба йому попасти нормально до голови, це для того, щоб доставити кислород до клітинок головного мозку. І якраз організм спасається тим, щоб доставити цим. Геморагічний – це коли пробивається судинка, це дуже рідко буває. В тих випадках, коли якась аномалія є розвитку головного мозку, там, аневрізми, розширення судин або ще там, ну це дуже рідко. І дуже часто зараз на рівні от терапевтів і кардіологів є таке от, не то, що непорозуміння, вони не можуть дійти до спільної думки в тому плані, що одні кажуть, що треба понижати тиск, другі кажуть, що ні, тому що для серця це погано. І воно виходить, що ми якраз не отримуємо те, що нам потрібно. Коли понижається тиск, то, що нам дають, гіпотензивні, то ішемія головного мозку, це питання не вирішується, тому головний мозок далі страждає від недостатку кисню. Раніше знімали якби стресовий такий стан, тобто давали заспокійливі, давали ті, щоб людина просто заспокоїлась, і потім воно все нормалізовується. Но коли так автоматично понижати тиск, то може виникати на фоні цього ішемічний інсульт. Тобто те, що ми приймаємо для пониження тиску, воно буває приводить ще до інсультів. Робити так, щоб наша шия була свободна, не закупорювала судини, щоб кров нормально туди поступала, пити звичайну воду, думати позитивно, і кров буде рухатися. І, як сказав доктор Колберт, не дайте своїм водам застоятися. Якщо ми будемо рухатися, вода буде рухатися, кров буде рухатися нормально. І не давати це тільки нагрузку на серце. Є в нас ноги, які є якби доповнюючий насос, доповнюючи серце, яке поможе нам циркулювати кров і нормально буде рухатися. Не пробіжку, ви можете навіть присісти 15 разів, і ти зможеш зменшитися. Ні, ти серйозно, це навіть рекомендує Бубновський.